Привітаємося. Доброго ранку. Доброго ранку, матусенько мила. Ти мене сонечком розбудила. Усмішку ніжну мені дарувала. Гарного настрою всім побажала. Миле вранішнє вітання – це від серця побажання. Хай тобі цей день сміється, добре вчитися вдається. Хай живуть між нас забави, гарні вчинки, добрі справи. Світле сонечко, світи, зігрівай усі світи. Добрий день тобі день, будь щасливим для всіх людей.